З вами Good News. Поїхали! Нинішня ситуація, здається, поділила людей на два табори. Одні всіми правдами і неправдами намагаються обійти обмеження. От як славнозвісний гідропарківський плавець, який вирішив переплисти Дніпро, щоб потрапити на спортмайданчик. Другий тип, які сприймають усе, ну, дуже буквально. От, наприклад, як жіночка з Тернопільщини, що не пустила додому свого чоловіка, який щойно повернувся з заробітків із Польщі. Після проведеної на вулиці ночі бідолаха звернувся в поліцію, звідки його і направили в один з медичних закладів, призначених для таких людей, яким ніде пройти самоізоляцію після повернення в Україну. Тож, якщо не бажаєте впадати у крайнощі і хочете і на сонечку попектися, і штрафом не обпектися, час облаштувати власний балкон або сад мрії. Тим паче, що у епіцентрі найкращі сезонні цінові пропозиції на садові меблі. Зручні крісла, столики, парасолі та цілі меблеві павільйони різних розмірів та дизайнів. А також протягом квітня до 50% економії на садово-паркове освітлення, аби можна було насолоджуватися відпочинком і під зорями. Тож мерщій на епіцентр.ua, щоб залишатися вдома з задоволенням. Ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на наш канал та розповідайте у коментарях, які несподівані речі можна знайти на вашому балконі. І пам'ятайте, усе буде good!